25 хмельничан на скейтах, велосипедах і роликах приїхали на Майдан Незалежності, щоб взяти участь у параді екотранспорту. Його в обласному центрі організували в рамках всесвітньої акції «Дій за клімат». Мета одна – донести до людей те, що зараз є глобальна проблема змін клімату, і що ми хочемо, щоб наші муніципалітети, наші міста йшли на вирішення там цих проблем і декларували те, що вони будуть в перспективі. Ми розуміємо, що це тільки може бути на даний момент в перспективі, переходити на відновлювані джерела енергії. Перед стартом учасникам параду влаштували інформаційну здибанку. Ми людям під час неї розповідаємо про те, що таке відновлені джерела енергії, як вони, що таке зміна клімату і як можна, що все залежить від нас, тобто, що кожен з нас є причиною цих змін клімату, і кожен з нас повинен робити відповідні дії до того, щоб зменшити споживання енергії, щоб зменшити свій вплив на зміну клімату. Восьмирічний Микола Омельченко на акцію приїхав на велосипеді. Я можу сам кататися, а в інших транспортах трохи буде незручно, тому велосипед – це гарний транспорт. Спортивним, екологічно чистим і зручним транспортом називає велосипед хмельничанин Олександр Коберник. На парад він приїхав разом із 10-річними синами Андрієм та Іллею. З 3 років з дітьми катаємося далеко, але на великій відстані, Святі Озера, Кам'янець, Старокостянтинів, Красилів, Вінниця. От завтра приймаємо участь в велоперегоні на Кам'янець. 100 кілометрів. 9-річний Олександр Свірчук для себе обрав скейт. Розповів, на ньому їздить до школи і катається по місту. Їжджу десь рік і прикольно на ньому те, що легко вчитися, не треба там нічого такого складного робити. Просто береш, відштовхуєшся і їдеш. Екопарад стартував з Майдану Незалежності. У супроводі патрульної поліції учасники проїхали 4,5 кілометри вулицями Свободи, Прибузькою та Кам'янецькою. Після заїзду учасники параду екотранспорту повернулися на місце, звідки стартували. На Майдані влаштували флешмоб, утворили живий напис 100% відновлювальних джерел енергії. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.